Підвищення не буде. Сьогодні на позачерговому засіданні Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала своє рішення від 29 червня 2023 року про коригування тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Згідно з документом, тарифи для 34 водоканалів з 1 липня мали зрости в середньому на 32%. На вихідних президент і прем'єр-міністр назвали це рішення неприйнятним, ганебним і непогодженим з урядом. Денис Шмигаль доручив міністру енергетики і Міністерству інфраструктури провести додаткові консультації з Національною комісією щодо можливого перегляду ухваленого рішення. Тож наразі тариф для споживачів Дніпра, які мають квартирні лічильники, залишається на рівні 31 гривня 36 копійок за кубометр.